Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на телебаченні віковічного слова. З вами сьогодні у студії брат Андрій. Сьогодні ми маємо теж ангела з папою Франциском. І теж сьогодні друга неділя Адвенту. Тому йдемо, пройшов вже перший тиждень, продовжуємо готуватися до Різдва Христового, до пришестя Господа нашого Ісуса. Сьогодні теж кажуть, готуйте путь Господню. Таке заохочення в другу неділю Адвенту нам подає церква устами пророка Ісаїї. Кличе він до кожного з нас, щоб Ісус не йшов крутими стежками до нашого серця, не спотикався за каміння та гріховне сміття. Вчинімо все, щоб дорога для Ісуса до мого серця була короткою та прибраною від гріха, щоб ми побачили спасіння Господнє. Ось декілька хвилин вже нам показують це вікно, звідки буде зараз до нас промовляти папа, який буде завжди давати цю коротку проповідь, як це вже традиційно складається. Теж при нагоді сьогодні згадаємо, сьогодні є спомин Святої Барбари. Вітаємо всіх, хто носить це ім'я Барбара. Згадаємо їх у молитвах. У нас теж є співпрацівниця, сестра Барбара, яка так докладається до того, щоб католицький медіа-центр теж міг працювати. І добре, ми могли отримувати це Слово Боже і щоб все функціонувало. Тому згадаємо теж і за сестру Барбару сьогодні в наших молитвах і за працівників католицького медіа-центру. Телебачення. Ми бачимо папа Франциск, який вже вітає паломників, благословить. Бачимо усмішку папи. Cari fratelli e sorelle. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Nel Vangelo di questa seconda domenica di Avvento, цього другого тижня Адвенту, ми чуємо це запрошення Йоанна Хрестителя. Perché il regno dei cieli наверніться, тому що Царство Небесне є близько. З цими самими словами Ісус розпочне свою місію в Галілею. І це буде теж голошення, які будуть мати учні в їхній першій місії. L'Evangelista Matteo vuole così presentare Giovanni. Євангеліст Матей хоче так презентувати Йоанна, як того, хто приготує цей шлях Господа, який приходить. Йдеться про це радісне голошення, прийде Царство Небесне. Але ж не тільки, воно є близько, воно є посеред нас. Це слово є дуже важливе. Царство Небесне посеред вас, каже Ісус. І Йоанн проповідує це, голосить те, що потім Ісус скаже. Царство Небесне вже прийшло, вже серед вас. Ця новина є центральною кожної місії християнської. Коли якийсь місіонер або християнин йде проголошувати Ісуса, він не йде говорити про якісь такі речі, ніби він є якийсь вболівальник за якусь команду футбольну. Ні, він йде для того, щоб проголошувати Царство Небесне є посеред вас. І так місіонер готує дорогу для Ісуса, який зустріне свій народ.
Що це є, це царство небесне, це царство небесне? Думаємо, що це є синоніми. Ми зразу думаємо про щось, що відноситься до позагробного життя, це вічне життя. Так, царство небесне, воно пошириться поза земним життям. Але добра новина, що яку Ісус несе до нас, і Йоанн перед ним це ще говорить. Ми не маємо чекати в майбутньому, що це царство прийде, але це царство вже наблизилося, і вже є серед нас присутнє. І ми можемо вже від сьогодні, від цього моменту досвідчувати це царство небесне. Царство небесне є посеред вас, каже Ісус. Ісус приходить, щоб встановити своє царство в нашій історії, в кожному дні, в нашому житті. І там, де ми можемо прийняти з вірою і покорою це царство небесне, коли ми це приймемо, там проростає тільки віра, любов і мир. Ця кондиція, власне, це нам, щоб прийняти це Царство Небесне, потрібно навернутися, навертатися кожного дня, один крок вперед, кожного дня. Йдеться про те, щоб залишати ті дороги зручні, ті, які нас ведуть до ідолів цього світу, і до цього успіху, любою ціною, яка веде, щоб десь здобути владу, яким любою ціною, але відійти, відкрити дорогою, дорогу Ісусові, тому Господу, який приходить, який не забирає нашу волю, свободу, але який нас веде до радості, до щастя, з народженням Ісуса в Єрусалимі. Він нам створює це помешкання, яке, в якому немає більше егоїзму. І ці такі поступки наші, які шукати влади любою ціною, це від диявола. Мати спрагу багатства, шукати насолоджування якісь любою ціною. Різдво – це день великої радості. Не тільки зовнішньої, але і внутрішньої. Це теж приготування духове. Цей час Адвенту залишимося себе провадити закликом Хрестителя Йоанна. Приготуйте дороги, випрямте ці дороги для приходу Ісуса. Ми готуємо ці шляхи, коли в нашій свідомості звертаємося і дивимося на наші поступки грішні, нашу поведінку, якусь неправильну, яка не є від Господа. Це влада, наснага, жадоба до багатства, любою ціною. Це не є від Бога. Хай допоможе нам Діва Марія приготуватися до цієї зустрічі з любов'ю, щоразу більшою, яку принесе Ісус, щоб в цю ніч різдвяну Він, який став маленьким-маленьким, який впав як насіння на цю землю. Ісус є цим насінням Царства Небесного. Зараз помолимося, ангел Господній, разом з Папою. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Gratia tua in questum, Domine, mentibus nostris infunde. Ut qui angelo annunciante, Christi Filii tui, incarnazione coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per unde in Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et sum nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, дорогі брати і сестри, rivolgo il mio saluto a tutti voi, romani e pellegrini, всім вам, римлянам і паломникам. Saluto вітаю in particolare в особливий fedeli venuti da Cordoba, прибули з Кордоби, e Valencia in Spagna. Із Валенції, з Іспанії. Da Split e Makarska in Croazia. В Хорватії. Dalle parrocchie di Santa Maria dell'Orazione e del Santissimo Corpo e Sangue di Cristo in Roma. Sangue di Cristo in Remi. A tutti auguro una buona domenica. Гарної неділі і доброго шляху адвентового. Приготуйте добре дорогу для Господа. Навертайтеся кожного дня. Per la festa di Maria Immacolata. До четверга з вами прощаюсь до свята непорочного зачаття. Цей день будемо молитися разом, будемо просити нашої матері, щоб вона за нас заступилася, щоб наші серця подала миру. Смачного вам обіду і з Богом. Не забувайте молитися за мене, завжди каже папа. Отже, дякую вам, дорогі телеглядачі, що ви були з нами сьогодні на телетрансляції, на телебаченні віковічного слова. З вами був брат Андрій. Слава Ісусу Христу!